цей торчів, щоб лиха не робив, не грав у літербол, не слухав рок-н-рол, дівчат не ображав, постійно пам'ятав, що в кожному сидить паскудний паразит. Я майже не палю, тютюни коноплю, по клубах не ходжу, бо їх не навчу. Сідаю на такту, послухати юту, бо в кожному сидить паскудний паразит. А в пізню пору паразита кусок, мене штовха зробити перший ковток. А потім в закладах нічних закладу є, багато п'є, фужери б'є, у казино майно пробухує моє. Нічних закладу є, багато п'є, фужери б'є, у казино майно пробухує моє.